Триває інформаційний вечірній ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нас. І впродовж наступних півгодини про важливі події і теми дня сьогоднішнього будемо говорити з моїм гостем. Зараз у нас у студії Василь Амельченко, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Василю, я вас вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дякую, що ви знайшли можливість прийти до нашої студії. Напевно, знаєте... Перерві між засіданням бюджетного комітету. Я так розумію, що після цього ви ще повернетеся до бюджетного комітету. Ми ще будемо повертатись і продовжувати працювати над підготовкою законопроекту до другого читання, який буде винесений завтра у Верховній Раді. Тобто, власне, ви про бюджет згадали, напевно, тоді знову з нього і почнемо. На вашу думку, взагалі до голосування бюджету дійде, зважаючи на ті такі буремні події у Верховній Раді, які з понеділка розпочалися із виступами, гучними виступами ключових осіб держави. Невідомо, що буде завтра. Чи будуть в тому сенсі, можливо, якісь несподіванки? Я думаю, що відомо, що буде завтра. Розпочнеться засідання Верховної Ради. Сьогодні працюють всі комітети, які, скажімо, були заплановані після обіду на середу. І відбудеться, згідно порядку денного, розгляд всіх питань. І, значить, і я вважаю, що на сьогоднішній день я впевнений, що влада сьогодні зможе утримувати ситуацію стабільною і ніяких потрясінь, ніяких, скажімо, не буде. Ви, як член власне бюджетного комітету, наскільки задоволені тим, як відбувається зараз робота всередині комітету і загалом текстом документу? Дивіться, я як перший заступник голови бюджетного комітету відповідаю згідно розподілу обов'язків за доходи. Ну, так, скажімо, звичайно, я є куратором і інших підкомітетів, які відповідають за видаткові речі, але головне, я і хотів почати з доходу, тому що для простих громадян, значить, ось доходи 17 рік, а ось доходи 18 рік. Бачите, доходи, я так розумію, це голубеньке, синеньке? Це все. Це різні податки, які в результаті, скажімо, на сьогоднішній день у нас проєкт бюджету на сьогоднішній день має деякі уточнення. Навіть після сьогоднішнього комітету йде обговорення деяких пропозицій народних депутатів, представників фракцій. Є урядові, додаткові, скажімо так, додаткові пропозиції, які виникли в результаті дискусії, яка відбувається сьогодні між парламентом і урядом. Навколо чого найбільш жорсткіші? Можливо, не жорсткіші, а просто є дискусії? Немає, скажімо, по принципових, по великих видатках, і доходах в тому числі, немає великих розбіжностей. Є деталізація, є уточнення, є коригування. Тобто, по великому рахунку, баланс бюджету узгоджен. Є сьогодні, ну, скажімо, от дивіться, якщо ми говоримо про проєкт бюджету, разом вже з доопрацьованим сьогодні на вчорашній день, це 913 мільярдів гривень буде, скажімо, надійде в бюджет в наступному році. Передувало цьому макропоказники, які Міністерство економіки на чолі з Степаном Івановичем Кубовим надала для розрахунків бюджету Міністерству фінансів. Відповідна була бюджетна резолюція, яку я презентував у Верховній Раді на трибуні. І таким чином комітет взяв до відома, звичайно, було доручення Міністерству фінансів на цих макропоказниках підготувати проєкт бюджету. Що було і зроблено по великому рахунку. Економіка нам... Чому сьогодні я почав з доходів? Тому що Міністерство економіки, на думку, скажімо, фахівців, і визначило пріоритети, скажімо, де ми будемо брати податки, із яких податків саме буде створюватись наш бюджет. Бюджет країни і бюджет родини принциповими речами не відрізняються. Є дохідна частина, і є видаткова частина. Дохідна частина родини складається із доходів всіх членів родини. Ні, ну це очевидні речі, так, очевидні. І видатки в залежності від пріоритетів. Що ми сьогодні? Або ми вчимо дітей,
Або ми, скажімо, купуємо житло, або купуємо транспорт, або, скажімо, інші якісь, скажімо, Пане додаткові Василю, речі. я вас переб'ю. Ми продовжимо пізніше про бюджет трішки детальніше, бо зараз з нами на зв'язку і наша кореспондентка Людмила Горпинич, кореспондент каналу АТР. Вона під стінами Верховної Ради і, власне, стежить за тим, як там відбувається віче. Хочу нагадати глядачам, що відбувається віче під Верховною Радою, яке анонсував Михайло Саакашвілі. Власне, воно відбулося. Віче, на якому Михайло Саакашвілі мав озвучити свої вимоги, вимоги соратників, і пообіцяв, власне, про те, що ці вимоги будуть конкретними, точними, але вони будуть мирними. І наша Людмила стежить за тим, що там відбувається, і щойно вийде з нами на зв'язок, ми почуємо від неї більш детальну інформацію. Вже Людмила вийшла з нами на зв'язок. Людмила Горпинич. Людмило, вітаю тебе. Отож, розповідай, які саме конкретні є вимоги Михайла Саакашвілі та його соратників. Зараз ми знаходимося біля Верховної Ради. Тут більше як годину вже триває віче. Півгодини тому тут вийшов Михайло Саакашвілі. Михаїл Саакашвілі. Він виступив, сказав, що мітингувальники розходитись не збираються. Також він сказав, що виступає за те, щоб був оголошений імпічмент теперішній владі. Також він повідомив, що тут хочуть організувати Українську Січ, так звану, тобто, ще раз підкреслюю, що розходитись мітингувальники не збираються. З приводу того, що відбувається зараз біля Верховної Ради. Тут все мирно, тихо, спокійно. Людей доволі багато, вони практично заповнили всю площу біля Верховної Ради. І при цьому додам, що знов-таки заворушень ніяких не відбувається. Все тихо і спокійно. Тут є присутні силовики, які спостерігають за тим, щоб був порядок, і ніяких заворушень наразі немає. Щодо того, що ми побачили і кого ми побачили тут. Ми побачили пенсіонерів. Тут була пенсіонерка, яка сказала, що вона киянка, прийшла з 2 сестрами. Вони принесли пиріжки. Тут організований пункт, там, де приймають їжу. І сказала, що вона не задоволена тим, яка у неї там пенсія, і тому вона тут і хоче, щоб якісь відбулися зміни в країні. Потім також ми бачили тут військових. Тут був ветеран АТО, який розповів, що він тут, як за його словами, він прийшов тут не за гроші, не за Саакашвілі, а за те, щоб ветерани, в тому числі, як і інші люди в цій країні, могли жити достойно, щоб їм не треба було, наприклад, кудись виїжджати на заробітки. Щодо того, скільки триватиме Майдан. Перед тим, як вийшов Саакашвілі, тут була одна з організаторів цього мітингу, і вона сказала, що розігнавши вночі, коли силовики тут розганяли мітингувальників, вони пройшли точку неповернення. Це означає, що люди розходитись не збираються. Це саме сказав Саакашвілі, що вони не збираються розходитись і будуть продовжувати мітинг. А нам не на камеру військовий сказав, що вони насправді чекають, що все вирішиться або сьогодні, або завтра, тому що він каже, що неможливо стояти там довго, і треба, щоб це вже поскоріше все вирішилось. І він так і сказав, що очевидно, там може навіть сьогодні вночі все вирішиться. Що ще додам, що за інформацією організаторів, тут в палатках знаходиться близько 1000 людей, які постійно тут перебувають під Верховною Радою. Також тут постійно знаходиться карета швидкої допомоги, і у разі якихось там проблем можуть надати допомогу. Наразі в мене все. Що ще буде тут відбуватися, будемо слідкувати, інформувати в наступних випусках. Людмило, спасибі за подробиці. Кореспондент каналу АТР Людмила Горпинич була з нами наживо з-під будівлі Верховної Ради, де в ці хвилини вже відбувається така завершальна частина вечірнього віче, який анонсував і, власне, провів Михайло Саакашвілі. Нагадаю, що гість нашої студії, депутат від фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка, Василь Амельченко. І, власне, з паном Василем ми зупинилися на державному бюджеті. Це важливий документ, який мали б цього тижня розглядати.
розглядати, можливо, і проголосувати. Я хочу от яку річ уточнити. Коли, власне, на Погоджувальній раді в понеділок вже затвердили про те, що Рада розглядатиме бюджет, буквально наступного дня з'явилася заява президента України про те, що вже в наступному році, в 2018 році, буде збільшена мінімальна зарплата, і вона буде збільшена до 4100 гривень. І наскільки я знаю, такої, скажімо, такої суми мінімальної зарплати у цьому бюджеті, який зараз опрацьовує, зокрема, комітет, немає. Звідки вона з'явиться? Чи вона справді з'явиться? Чи, можливо, після заяви президента комітет, власне, в свою роботу вніс деякі правки і коригування? Якщо ми говоримо про сьогоднішній документ на сьогоднішній день, то такої цифри поки що немає. Є цифра 3700 гривень, які декларує, значить, уряд поки що. Звичайно, можливо, підняття заробітної плати відбувається поетапно, скажімо, практикам минулих років. Значить, було, скажімо, початок року зафіксована мінімальна зарплата, потім була десь, скажімо, 1 вересня і 1 грудня. 1 грудня зазвичай вона піднімається, а виплати проходять, скажімо, частина виплат проходять до 5 січня наступного року. Таким чином завжди в бюджеті є в кінці, значить, не використані кошти, і таким чином уряду легко буде, скажімо, збільшити вже в новому бюджеті, скажімо, з 1 січня ту зарплату, яка буде задекларована 1 грудня. Це така, скажімо, маніпуляція невеличка, але вона йде на користь людям, і вона по великому рахунку, частина коштів, звичайно, буде виплачена перед Новим роком, що теж дасть, скажімо, певний, скажімо, достаток в кожну родину. І таким чином це поетапно. Можливо, президент сказав, що вона буде, ну, скажімо, до кінця року буде 400. Це можливий варіант, хоча наша фракція Радикальної партії... партії... Зрештою, він сказав в 2018 році, а кінець року це теж 18-й рік. Я ж кажу, що зазвичай це відбувається в 3 етапи. Ми з першого, давайте скажемо історію. Я хочу нагадати телеглядачам, що ну на історії насправді не так багато нашого часу, якщо дуже лаконічно. 31 грудня зарплата була 1600 гривень. Ми наполягали, щоб вона була 3,5 тисячі. Не тільки ви. Радикальна партія весь час говорить про те, що ви наполягали. Говоримо, тому що це так було. Ось я особисто стояв, і вибачте, там, де президія сидить, не знаю, чим там уже що попало під руки, чи книжка, чи газета, і ми ляпали, скажімо, по цьому столу і казали: шановний пане прем'єр-міністр, Яценюку ще. Він не дослухався. Ще минулого року, в кінці року, коли формувався бюджет, Гройсман казав, що це неможливо. Це неможливо ні для економіки, ні для бюджету. Але ж підняли. Наскільки я пам'ятаю, Гройсман цього не казав, це говорило профільне міністерство за попередніми розрахунками. В будь-якому випадку в результаті все одно підняття відбулося. З цією зарплатою ми живемо ось уже майже рік. І підняття за обіцянками президента до 4100 гривень – це теж абсолютно реальна перспектива, яка не вплине на інфляцію. Тобто ми не матимемо проблем з цього боку. Я сподіваюся теж, тому що на внутрішньому ринку дуже серйозна є конкуренція. І ті люди, скажімо, громадяни українські, які отримують підвищену зарплату, ідучи на ринок, скажімо, в магазині, скажімо, відчують, все-таки, ну, конкуренція існує між, скажімо, тими, хто пропонує сьогодні продукти харчування, і інші речі, і довготривалого, і короткострокового вживання. Таким чином відбувається баланс. Ринок формує попит, пропозицію, і таким чином, скажімо, ми і пропозиція, скажімо, попит в тому числі. Все воно зав'язано. Головне, щоб українці купляли українську продукцію. Оце гроші будуть залишатися у українських виробників, і ми таким чином, скажімо, і датували нашу українську економіку. А власне гроші, який курс гривні закладений вже за останніми даними, остання інформація, курс гривні закладений у проєкті бюджету? 29, там 30 гривень за долар. 29. Це, знаєте, це теж хай не лякає, скажімо, наших громадян, тому що ми маємо перейти на нашу українську валюту. І я розумію, що є частина сировини, яку хочеш, не хочеш, треба виробнику закупляти за кордоном. Але це з іншого має стимулювати і економіку нашу українську, тому що нам треба створювати виробничі потужності, які імпортозаміщення має відбутися в Україні. Ми маємо менше закупляти сировину
а більше виробляти, скажімо, в Україні і на основі нашої сировини готову продукцію і продавати її за кордон. Таким чином в Україну буде надходити валюта. Ну, власне, продавати за кордон готову продукцію. Готову, якісно конкурувати на світовому наприклад, ринку. ліс-кругляк, це теж перспектива, мені здається, абсолютно реальна. Можливо, не в цьому, в наступному році парламент за це може проголосувати. За відміну мораторію на ліс-кругляк ніколи в житті. Фракція Радикальної партії точно ніколи не буде голосувати, тому що Я почула вас і запам'ятала. Дивіться, ми ще з Галасюком минулого року, з Віктором, головою комітету промислової політики і підприємства, були на Львівській митниці. Ще ми тільки зареєстрували законопроект. А вже митниця, нам сказала, що вже задекларовані на розмитнення обладнання, високоточне обладнання лісової переробки лісової продукції, тому що поляки, вони миттєво відреагували і, скажімо, знали, ми говорили про це раніше, і вони миттєво відреагували, і вже з'явилися маленькі переробні підприємства недалеко на Львівщині, на Волині, на Закарпатті. Чому вони з'являються там? Тому що, по-перше, недалеко вести, скажімо, люди там, які були зорієнтовані на роботу за кордоном, залишилися і працюють сьогодні на українських виробництвах і таким чином сплачують податки, отримують більш-менш нормальну оплату праці, і таким чином відбувається, скажімо так, стабілізація економіки. Я почула. Я хочу уточнити вас такий момент, про який, зокрема, і в цій студії кілька разів йшлося, і загалом, якщо подивитися в засобах масової інформації, є частина депутатів, які говорять про те, що за цей бюджет вони не будуть голосувати. І причина головна в тому, що вони бачать в цьому бюджеті як мінімум, плюс-мінус, десь 100 позицій, в яких заховані, назвімо це, хабарями для депутатів-мажоритарників. Тобто не несправедливе або не зовсім, скажімо, коректне, або незбалансоване розподілення грошей, скажімо, на регіони. Чи вам відомо про такі факти? Чи хтось з депутатів до вас, скажімо, як до заступника голови профільного комітету з цим звертався? Чи ви знаєте про це? Кожний народний депутат, звичайно, хоче, щоб мажоритарщик, щоб у нього на окрузі, бо вони покривають всю Україну практично сьогодні, яка під контролем знаходиться. Вони, звичайно, хочуть, щоб там ремонтувались школи, перекривались дахи, як це ми робимо в тому числі, бо тому що ми хочемо, щоб наші пропозиції, які фракція надає до Кабінету міністрів, вони теж були враховані, тому що ми так само закріплені за областями, як куратори від фракції, і ми теж зустрічаємося і в школах, і в лікарнях, і в садочках, і у всіх, скажімо, закладах соціальної інфраструктури, всіх організаціях. І я вам скажу, що люди просять, тому що ми вже дуже багато часу, Україна не виділяла кошти для утримання, скажімо, наших навчальних закладів. Я це розумію, але я дещо про інше питала. Я питала, чи хтось, скажімо, з народних депутатів приходив на засідання комітету і говорив про такі речі, усно або письмово, про те, що я, наприклад, перелистав багато сторінок державного бюджету, і там я побачив от в цьому моменті приховані хабарі для частини мажоритарників. Чи хтось з таким звертався? Можливо, таке і є, я такого не чув. Ви розумієте, що у нас загальний фонд бюджету, скажімо, який буде видатки, сьогодні у нас будуть вже до опрацьованому проєкті, є 988 мільйонів, мільярд коштів. Так от, приблизно 700 мільярдів – це фонд оплати праці. Це те, що надійде у вигляді освітньої субвенції вчителям, це те, що надійде у вигляді медичної субвенції працівникам медичної сфери, плюс утримання всього апарата, скажімо, починаючи від маленької, скажімо, від школи, скажімо, від тих, що на державному бюджеті. Тому що у нас ще є місцевий бюджет. Тобто практично заховати там, скажімо, для якогось конкретного мажоритарщика якісь такі, знаєте, чи преференції, чи якісь там, скажімо, як ви кажете, хабарі, я не бачу, скажімо, в цьому потреби. Є, скажімо, фонд регіонального розвитку, який, звичайно, який, скажімо, сьогодні дорівнює 6 мільярдів, він запропонований. І є, скажімо так, субвенція на соціально-економічний розвиток. І якщо уряд дослухається до мажоритарщика, який пропонує направити кошти, субвенції в місцевий бюджет, щоб відремонтувати школу, садок, лікарню або перекрити дахи,
то я вам скажу, що в цьому поганого я нічого не бачу. Я вас почула, я Тому зрозуміла, що дивіться, ви... Податковий кодекс сьогодні значить, говорить про те, що освітня субвенція йде на оплату вчителя, а технічний персонал і комунальні платежі, що дуже, скажімо, є там майже 10% від загального утримання, скажімо, закладу, треба шукати у місцевому бюджеті. Тому якщо ми перекриємо дах, відремонтуємо, поміняємо вікна, фасад утеплимо і систему опалення поміняємо або переведемо, скажімо, на більш раціональні котли, скажімо, як джерело опалення, що ми зробимо? З державного бюджету допоможемо місцевому бюджету справитися з завданням. І це я вам скажу прекрасно. Чи можете ви, як, скажімо, Василь Амельченко, народний депутат від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, гарантувати, що ви зробили все максимально від себе залежне і як змогли, так провірили, що, власне, не буде ситуації, і з приводу чого було багато журналістських розслідувань моїх колег в минулому році, в позаминулому році, коли деякі регіони, деякі мажоритарні округи отримуватимуть незрозуміло чому, більше грошей, аніж, скажімо, інше. Прийнявши бюджет, Верховна Рада довіряє його виконання уряду. І уряд, значить, починає, скажімо, і планує, напевне, і, значить, робить все, щоб вирішити питання, які болять. Тобто ви відсутності балансу не побачили? Я просто хочу коротко почути. Питання, які болять, я продовжу тоді цю думку. Правильно ви кажете. І тоді, якщо там в одній, скажімо, області після повені, скажімо, знесло всі мости на пруту, наприклад, то що треба робити? То треба їх зробити, ці мости. Звичайно, на цю область, можливо, більше трошки піде на дорожню галузь кошти. Тому що треба людей з'єднати. І ми сьогодні маємо, на жаль, дуже багато аварійних мостів. 50 мостів буде наступного року зроблено за рахунок державного дорожнього фонду. Я розумію, про що ви говорите. Ну, можливо, не зараз, ми вже не будемо це обговорювати, бо ще є одна тема. Є пріоритетні дороги, які теж, на майбутнє, на жаль, скажімо, не просто, всіх або, можливо, стосуються. скажімо, ви не бачили, ви просто подивіться, багато моїх колег, авторитетних журналістів-розслідувачів, вони робили про це. Я думаю, що навіть з цього приводу є якісь певні вже відкриті матеріали у силових органах з приводу таких депутатів-мажоритарників, як, скажімо, брати Дубневичі. Це останнє розслідування, яке я пам'ятаю, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Поки що, але це на майбутнє, можливо, в наступному ефірі ми більш детально про це поговоримо. Ми, власне, нашу кореспондентку включали, ми бачили, що біля Верховної Ради відбувається. Якщо в двох словах прокоментувати ситуацію, яка, скажімо, з Михайлом Саакашвілі. Дуже багато плутанини. Вчора начебто вручили підозру, але виявляється, що її вчора не вручили. Сьогодні мали вручити. Це офіційна заява Генерального прокурора. Далі справа, на вашу думку, вона дійде до суду? Чи це все продовжуватиметься в такому фарсі, вигляду такого фарсу, а пізніше якось забудеться, завершиться, різдвяні свята переб'ють, скажімо? Давайте так розділимо на дві частини, скажімо, це питання. Перше питання. Звичайно, скажімо, поведінка колишнього губернатора і президента, чесно кажучи, дуже виглядає як психічно хворої людини. На дахі, скажімо, і на все інше. Вибачте. І друга частинка – це питання як до порушника законодавства, який, скажімо, сьогодні незаконно опинився в Україні за підтримки деяких політиків, які сьогодні, можливо, там деяка пані і чухає собі репу, скажімо, що вона там була при перетині кордону. А сьогодні очевидно, що він є незаконний, скажімо, і правопорушник в Україні, колишній президент і губернатор, і голова ОДА Одеської. Далі. Правоохоронні органи сьогодні доповідав, скажімо, по цій ситуації прокурор. Звичайно, вони виглядають дуже слабенько. Я взагалі вважаю, що влада має наводити порядок, в тому числі і під час затримання, скажімо, правопорушника. І кожен з нас має знати, що якщо ти скоїв якусь незаконну дію, ти будеш обов'язково, скажімо, за це покараний. Тому, вибачте, хай займаються психіатри поведінкою, і санітари, скажімо, його, скажімо, ви розумієте, що ви можете отримати судовий позов від Михайла Саакашвілі, якщо він, скажімо, принесе довідку про те, що він психічно здоровий. Ви будете мати судовий позов про честь і гідність? Знаєте, дивлячись на те, що сьогодні в ЗМІ,
Я не можу назвати, скажімо, його поведінкою як поведінка нормальної людини. Це перше. І по-друге, з правопорушника, якщо йому підозра була вручена, він вже, маючи на руках цю підозру і слів прокурора генерального, він, скажімо, здійснив, витік. І таким чином вони оголосили його в розшук. Звичайно, це виглядає теж не зовсім серйозно. Як це, скажімо, що ніхто не знає, де знаходиться Саакашвілі і не можуть вони його знайти? Але я не думаю, що треба сьогодні багато часу приділяти громадянину без громадянства, який сьогодні в Україні намагається створити і дестабілізувати ситуацію. Тим паче, якщо це говорить правду прокурор, за кошти, скажімо, олігархів часів Януковича, які сьогодні заховалися в Москві і намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. А на вашу думку, те, що профільний комітет власне з питань боротьби і запобігання корупції, власне, проголосував, поки що лише комітет, за те, аби Єгора Соболєва зняти з посади голови цього комітету, тепер слово загалом за парламенту, певним чином пов'язане з тим, що Єгор Соболєв підтримує Михайла Саакашвілі? Якщо у Генеральної прокуратури є для цього, це теж питання і політичне, і, скажімо так, процедурне. Я думаю, що якщо є у генерального прокурора є докази цього, скажімо, зв'язку, то, звичайно, його не тільки треба, скажімо, із голови комітету, його треба взагалі брати під варту. Але ще доказів нема, а комітет вже проголосував. Комітет прийняв політичне рішення, як рекомендацію, скажімо, для Верховної Ради. На вашу думку, Верховна Рада прийме таке ж політичне рішення? Можливо, ви більше спілкуєтеся зі своїми колегами, більше спілкуєтеся в кулуарах. На вашу думку, буде консолідоване рішення з приводу того, аби Єгора Соболєва зняти з посади керівника цього важливого комітету? Дивіться, по-перше, це питання, я навіть ще не слухав думки, скажімо, представників фракцій, окремих народних депутатів, тому що всі після обіду розійшлися по своїх комітетах, і один із комітетів, там, де він голова, прийняв це рішення. Ми були на бюджетному комітеті, і всі депутати працювали після обіду в комітетах. Тому я думаю, що завтра вранці це буде темою номер 1 обговорення і в кулуарах, і в виступах, скажімо, депутатів, які зранку відбудуться, буде теж це питання і тема ця озвучена. А про можливу відставку пана Ситника, керівника Національного антикорупційного бюро, теж нічого ще не йдеться, не обговорювали, і поки що з цього приводу немає ніяких віянь в парламенті, скажімо. На цьому етапі тільки Олег Валерійович Ляшко виступив сьогодні і вимагав знову черговий раз у голови Верховної Ради, щоб вони телеграмою викликали їх на звіт з тих питань, які відбувалися, скажімо, напередодні і сьогодні в Україні. Цього поки що не відбувається. Вони там пишуть, що вони не можуть, тому що їх там до 12-го відбуваються заходи в Штатах. Тому, я почула. Тому я думаю, що це питання буде, скажімо, почекати треба. Почекаємо. Спасибі вам, пане Василю. Зрештою, пленарний тиждень триває. Побачимо, що буде завтра. Василь Амельченко, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви теж були з нами під час цього ефіру. Залишайтеся з АТR і надалі.